Я обурений. Другий рік війни з проклятими кацапами. Мій тато на фронті, а Рошен досі продає своїх дідів-морозів, просуваючи московські наративи. І я обурена. Мій батько теж на фронті. Ось чек з супермаркету, де чорним по білому написано. Молочний шоколад – 60 грам. Дід Мороз, Рошен, Фольга. І на ціннику – Дід Мороз. Це більший, а коло нього менший. Я теж обурена. І мій тато на фронті. І я не сприймаю, чому досі така патріотична компанія не спромоглась замінити шоколадного руського на українського Миколая. І цих пропахлих руським міром морозів мають купувати українським дітям напередодні Дня Святого Миколая? Ганьба! Ганьба і Рошену, і всім супермаркетам та малим магазинчикам, які вирішили вкотре заробити на українцях, заодно послуживши московитам. Ми свідома українська патріотична молодь. Звертаємося до виробника і продавців цього антиукраїнського товару. Невідкладно зняти з виробництва і продажу цю просичену ненависті й ворожістю символіку Кремля. Ми свідома українська патріотична молодь. Закликаємо українців бойкотувати ті та інші антиукраїнські товари і не купувати дітям і собі милі лише кацапам. Атрибути свят. Зверніть увагу, яке хитро зроблене обличчя у цього Діда Мороза. А яке щире та добре у нашого Святого Миколая. Геть Дідів Морозів з українських сердець! І нагадуємо, з 2023 року Святий Миколай приходить до діток 6 грудня. Часу залишилось не так вже й багато, щоб підготувати їм подарунки. Поспішайте, дорослі! Та не забуваємо про миколайчиків для наших захисників. Перемога за нами! Разом до перемоги!